Політика UA в ефірі парламентського. Підбиваємо підсумки чергового політичного тижня та говоримо про наступний, який буде парламентським. У нашій студії народний депутат України, член комітету з питань економічної політики Вікторія Пташник. Пані Вікторія, я вас вітаю. Добрий день. Дозвольте розпочати із підсумків цього політичного тижня. Він приніс ряд резонансних новин. І одна з найбільш резонансних – це, звісно, події, що сталися на Чернігівщині, вкотре вже далеко не вперше в Україні згорів склад із боєприпасами. Як ви приймаєте ці новини, отака періодичність, чи не наводить вас на певні сумні висновки? Ви знаєте, я точно не буду тут гадати, якою є причина, адже зараз в ЗМІ поширюються різні такі міркування щодо цього. Одні кажуть, що це службова недбалість, інші кажуть, що це може бути диверсія і там якийсь російський слід. Я не буду давати цьому оцінку. Я вважаю, що кожен має займатися своєю справою, і правоохоронні органи, очевидно, зобов'язані це розслідувати і зобов'язані звітувати перед суспільством і якраз пояснити, якою насправді є причина цих взривів. Але 100% я можу сказати, що після подій в Калинівці, там, де також, ви пам'ятаєте, були вибухи на складах, я думаю, що могли би власне люди, які є відповідальними за це, взяти, відповідно, зробити якісь висновки. І незважаючи на те, якими є причини даних взривів, напевно, дуже хотілося б побачити очільників нашої держави якраз з їхніми заявами і з їхньою можливою кадровою перестановкою і відповідною реакцією. Тобто, на вашу думку, політична відповідальність за такі події, вона має все ж таки наставати? Політична відповідальність, вона настає тоді, коли у нас відбуваються вибори, і люди, якщо у них є політична пам'ять, вони аналізують, роблять висновки і, відповідно, можливо, потім не голосують за конкретних осіб. Але тут якраз я би навіть говорила про певну дисциплінарну відповідальність. Я не буду говорити голосно і гучно про звільнення, тому що у мене такої інформації немає. Я не можу там казати, що давайте, будь ласка, там очільника Генерального штабу звільняти чи там ще когось. От, тому що очевидно треба доводити вину. Але одним з елементів дисциплінарного звільнення є в тому числі дисциплінарної відповідальності, є в тому числі догана, і мені здається, відповідальних потрібно знайти і, принаймні, показати суспільству, що ця людина притягнута до дисциплінарної відповідальності. І це таке, перше попередження. Адже після другого попередження, очевидно, що людина точно має йти з посади. Ми будемо очікувати все ж таки адекватних висновків, зокрема, з цієї останньої ситуації. Будемо сподіватися, що вона дійсно стане останньою. Тим часом події на міжнародній арені для України були більш позитивними. Зокрема, це успіхи української делегації в рамках роботи парламентської асамблеї Ради Європи. Як ви сприйняли новини? Я дуже радію, по-перше, роботі нашої команди народних депутатів в парламентській асамблеї Ради Європи. Адже, ви бачите, скільки в ЗМІ зараз, в українському ЗМІ, скільки різної інформації, там, представники коаліції, вони завжди там намагаються там хвалити дії уряду, представники опозиції навпаки їх критикують. Але що тут важливо, що наша українська делегація працювала як один єдиний організм. І незважаючи на те, чи то представники коаліції, чи представники опозиції, вони об'єдналися так само, як об'єднується інколи український народ, коли у нас стаються революції гідності. І вони таким єдиним організмом пропрацювали в парламентській асамблеї, і завдяки їхнім зусиллям, власне, вдалося запобігти поверненню Російської Федерації. І це однозначно перемога. Так, вона є проміжною, так, у нас все ще попереду, так, Російська Федерація буде намагатися ще повернутися, і це не остання спроба. Але принаймні до зими ми розуміємо, що на майбутній Генеральній асамблеї Російської Федерації не буде. І незважаючи на те, яким величезним є рівень пропаганди, власне, не тільки в Україні на сьогоднішній день, а й в Європейському Союзі. І ви бачите, що навіть ті інструменти зараз намагаються, якщо спочатку говорили про повернення Російської
Російської Федерації в парламентську асамблею. А тепер намагалися такими якимись хитрими способами їх повернути, змінивши просто регламентні процедури і сказавши про те, що а тепер для того, щоб висловити недовіру якійсь країні і позбавити її права участі і можливості голосувати, треба підвищений кворум, вже потрібна не більшість, а дві третини, щоб означало автоматичне повернення Російської Федерації. Тобто такими трюками намагалася діяти, в тому числі, на жаль, і генеральний секретар парламентської асамблеї. Але, незважаючи навіть на отакі хитрі зусилля, мені дуже приємно, що європейські депутати все розуміють, що вони розбираються, що вони не слухають російську пропаганду і що вони нас підтримують. Адже якщо б сталося б так, що Російська Федерація все-таки повернулася б, то тоді би просто це був би додатковий елемент власне боротьби Путіна проти нас в своїй інформаційній кампанії. Вони б говорили, он, бачите, Європейський Союз навіть підтримав, парламентська асамблея проголосувала, тому очевидно, що далі ви маєте скасовувати санкції, ну, власне, ту риторику, яку вони намагаються зараз в Німеччині, в Сполучених Штатах, у Франції вести, це було б їм для допомоги їхньої. І я тому дуже тішуся, що у них це не вдалося, слава Богу, і правда на нашій стороні, пані Вікторія, і Європарламент також. А чи є це свідченням того, що Європа далеко не така однорідна і однозначна, як іноді вважають, зокрема, і наші експерти? Чи не є перебільшеним той скепсис щодо Європи, який ми дуже часто чуємо у нас? А ви знаєте, я думаю, що от євроскептики, це переважно вони знаходяться знов-таки в країні-агресорі. Тому що саме Російській Федерації вигідно говорити, що Європа, вона там Європейський Союз, не має ніякого власного позитивного ефекту. Що от подивіться, Великобританія вирішила звідти вийти, що скоро Європейський Союз розвалиться і так далі, і так далі. Що економічно це структура вже також майже знівельована. І це те, що, власне, лунає з Російської Федерації. Я думаю, що все ж таки от такі речі, те, що все-таки на Російську Федерацію були накладені санкції, що вони продовжують діяти, що вони поступово посилюються, що рішення приймаються, незважаючи на те, що місцевий бізнес і в Німеччині, і у Франції, і в інших країнах, вони хочуть працювати з Російською Федерацією, вони просто хочуть заробляти гроші, і вони розуміють, що вони від цих санкцій, санкційної політики своїх країн, вони несуть певні збитки. Незважаючи на це, все одно санкції не зняті, вони продовжують діяти. І тому мені здається, що все ж таки Європейський Союз в цьому плані, слава Богу, виступає як єдина структура. Але це не означає, що нам треба видихнути спокійно, тому що постійно треба працювати. І у нас немає стільки ресурсів для того, скільки Російська Федерація складає у свою пропаганду. Тому наша делегація, кожен, хто виїжджає за кордон, народні депутати, представники уряду, громадські активісти, ми всі маємо бути, ну, як єдина така команда, яка має пропагандувати інтереси України і, власне, боротися, в тому числі, в цій інформаційній війні, яку ми ведемо з Російською Федерацією. Пані Вікторія, ну і ще одну подію хотілося б згадати, про неї ми дізналися вже наприкінці цього тижня. Вона, ця новина надійшла зовсім з іншої сторони, зі Стамбула, де цими днями тривав синод Вселенського патріархату. З оприлюднених документів вже зрозуміло, що Томос Україна отримає після певних технічних процедур внутрішнього об'єднання і обрання голови нової Української православної церкви. Ви свого часу, як парламентар, зверталися до Вселенського патріархату, отримали відповідь, що скажете? Так, ми голосували, звісно. І, власне, це було таке рішення, з одного боку президент виступив за надання Україні Томосу, з іншого боку парламент підтримав, і тоді, ви пам'ятаєте, це голосування і наше звернення. І тому я дуже радію, що нарешті ми бачимо результат. Залишилося там певні технічні процедури пройти, але це лише питання часу, і нічого ми розуміємо, що вже не завадить тому, що в Україні буде своя незалежна автокефальна церква. Нарешті. І знову
знов-таки, щоб країна-агресор не говорила, як би там не намагалася цьому запобігти, а вони також, звісно, це їм не вигідно, вони вважали, що тільки московський патріархат має право тут, власне, перебувати на території України і займатися проповідуванням, а інколи, на жаль, і пропагандою також, тому що вони фактично використовували в цій війні представників церкви для того, щоб якраз поширювати тут неправдиву інформацію. Зокрема, згадайте події в Криму, коли в церкві Московського патріархату на нашій території говорили про те, що Крим – це взагалі землі, які мають бути долучені до Російської Федерації, тому що історично так склалося, що Крим – це їхня частина. Це говорили представники Московського патріархату в Криму, які взагалі не мають, ну, представники церкви, які не мають займатися, власне, якоюсь політикою, тим більше ще сепаратизмом, а які мають просто що проповідувати, людей долучати і якраз до вірування, до релігії. І тому от такі речі, вони очевидно неприпустимі. Тому надзвичайно важливо, що ми домоглися цього рішення. І я дуже сподіваюся, що технічні процедури вони пройдуть дуже швидко, і ми нарешті отримуємо цей незалежний статус і в церковному плані також. Пані Вікторія, а той подальший процес, який триватиме, на вашу думку, він буде спокійним, еволюційним, чи все ж таки можливі провокації? Ви знаєте, я не виключаю, що зараз у нас взагалі починається такий передвиборчий час. Я не виключаю того, що така тема чутлива, так, будь-яка тема може бути використана нашим ворогом для провокацій. Вони провокації ці робили протягом роботи всієї Верховної Ради, цього скликання, я маю на увазі, починаючи з 2014 року. І вони будуть далі продовжувати свої провокації, і провокації будуть тільки, ну, їхня кількість, на жаль, збільшуватися. Тому наші, ну, по-перше, це питання до Служби безпеки України, яка має працювати злагоджено і якраз запобігати певним терористичним актам, запобігати проявам сепаратизму. Те, що стається зараз, події з Угорщиною, це ж також не просто так. Це не тільки мовне питання, тому що Україна ніколи не пригноблювала і зараз тим більше не пригноблює жодне з мов національних меншин. Ми говоримо про те, що ми в Україні хочемо надати можливість всім вивчати українську мову і вчитися українською мовою. Ви тут живете, і ви не знаєте мови. Ну, це неправильно. Да? Люди, які більш старшого віку, які народилися, там, мої батьки в Радянському Союзі, вони, на жаль, виростали в російськомовних містах, але вони дуже би хотіли би вчити українську мову і володіти вільно нею. Але це не питання про те, що хтось буде там пригноблюватися за те, що він в побуді вживає ту мову, яка їм потрібна. І коли ми чуємо від Угорщини, що вони тут роздають громадянство Угорщини громадянам, які мають громадянство України, як на мене, це абсолютно нівелювання Угорщиною законодавство України. Адже вони знають, що Конституція України говорить про те, що в Україні дозволено єдине громадянство України, що наше законодавство говорить про те, що набуття іншого громадянства іншої країни призводить до втрати громадянства України. Це знов-таки Конституція України, це закон про громадянство. І тому країна, знов-таки член Європейського Союзу, яка не поважає законодавство іншої демократичної країни, ну, напевно, ми маємо на це реагувати, на ці події, і окремо має реагувати Служба безпеки України. Ну, ми знаємо, що певні питання є і до Угорщини, і у керівних органів Європейського Союзу, тобто це не лише наша нібито суб'єктивна оцінка, тобто є оцінка і усього Європейського Союзу. Пані Вікторія, стосовно наступного тижня, він буде пленарним у Верховній Раді, одне із ключових питань – це розгляд у першому читанні проекту бюджету на наступний рік. Чого ви очікуєте від цього пленарного тижня? Що стосується бюджету, ви бачили, я думаю, що він буде дуже змінений, адже народні депутати подали більше, ніж 2000 поправок. Я бачила, була фотографія Міністерства фінансів, і якраз постала цю фотографію, де вони просто роздрукували всі поправки народних депутатів для того, щоб їх проаналізувати. І це була от, ну, така стопка паперів.
Це поправки народних депутатів. Бюджетний процес буде складний. Бюджетний процес, як завжди, буде складний. Як завжди, народні депутати будуть намагатися отримати преференції для себе, для своїх підприємств, для людей, там, дуже багатих або навіть олігархів, з якими вони товаришують. І це просто, ну, знаєте, коли я бачу це все, те, що відбувається в парламенті, як вони починають бігати за прем'єр-міністром, як вони бігають за міністром фінансів. І оце от напередодні якраз схвалення бюджету, ну, мені дуже це не подобається. Це якось вони точно не відстоюють, знаєте, інтереси фінансування дійсно там якоїсь індустрії певної, а вони намагаються суто зробити якісь окремі капіталовкладення для тих, які цих капіталовкладень не потребує. Тому подивимося, якою буде остаточна версія бюджету, на що погодиться Кабінет міністрів, чиї поправки будуть прийняті. Ну і далі будемо вже вирішувати, що з ними робити. Ну, а тим часом ви особисто продовжуєте опікуватися проблемами чесної конкуренції, існуванню монополій, до речі, не лише в економіці, а й у таких сферах, як судові процеси. Розкажіть, будь ласка, про ініціативи, законопроекти, які можуть розглядатися і на розгляді сесійної зали, і в комітетах цього тижня. А на цьому тижні в комітеті буде розглядатися, зокрема, з питань правоохоронної діяльності, буде розглядатися один з законопроєктів, що стосується діяльності експертів. Це люди, які надають свої експертні висновки в судових процесах. Експертизи бувають різні в кримінальних процесах, там почеркознавча експертиза, де вони встановлюють, чи там тобі належить цей почерк чи ні, там якісь економічні експертизи, де вони вираховують, скільки збитків було завдано тими чи іншими діями і так далі. І так далі, купу різних експертиз. Одне з голосувань, яке сталося в Верховній Раді, коли ми приймали там судову реформу, власне, на жаль, були вставлені поправки, які створили монополію в експертизах, зокрема, які стосуються кримінального процесу. Це зараз, коли ухвалювалися кодекси, так? Так, величезний там були вставлені депутатами народні поправки, народними депутатами були вставлені поправки, які створили цю монополію. І що ми отримали? Ми отримали, що по факту одна з державних установ, яка знаходиться у підвідомчості Міністерства юстиції, фактично має переважне право на те, щоб робити експертизи в будь-яких справах кримінального процесу. І всі приватні експерти, які раніше приватні установи діяли, вони з цього процесу повністю позбавлені брати участь в цьому процесі. Це абсолютно неприпустимо, адже кримінальний процес, він має діяти на умовах змагальності. Це значить так, що у сторони обвинувачення є свої аргументи, а сторона захисту і той підозрюваний, обвинувачений, підсудний має захищатися всіма дозволеними методами. Для цього, наприклад, якщо дійсно він невинний і він хоче свою невинуватість довести, він має можливість, має мати можливість звернутися до того експерта, якому він довіряє, далі надати його експертний висновок суду, і вже суд буде оцінювати докази, які сторона обвинувачення надала, і докази, які надала сторона захисту. І не може бути такого, сторона обвинувачення, це завжди вона представляє державу. І не може бути такого, що експертизу, яка, в якій, власне, зацікавлена сторона захисту, буде проводити державна установа, яка контролюється відповідно державою в особі Міністерства юстиції. Саме тому ми подали поправки до законопроекту, який був поданий депутатами Антоном Геращенко та іншими депутатами. У вересні він був проголосований, він так, був проголосований в першому читанні, і ми намагаємося нівелювати оцю створену штучну монополію в експертизі і надати можливість будь-яким експертам, які допущені до цього процесу, які акредитовані, власне, конкурувати і надавати якісні свої фахові висновки. Ці поправки будуть розглядатися, і мені дуже приємно зараз було отримати лист від Союзу експертів України, величезна організація з підписами президента цього союзу, заслуженого юриста України, з купою інших підписів, там більше ніж 80 експертів підписалися над цим листом, де вони говорять про згубність монополії в експертних установах створеною і про те, що вони підтримують саме мої поправки і звертаються до всіх членів комітету. Тому я принагідно хотіла би до пана Кожем'якіна, очільника цього комітету, звернутися і обов'язково звернути
увагу на і свій фокус на ці поправки, тому що ми не можемо допустити існування таких штучних монополій. Монополії ніколи не призводили ні до чого доброго, і ні за яку якість цього процесу ми не можемо відповідати, коли фактично тільки одна державна установа отримала такі повноваження. Ну, залишається побажати вам відстояти ваші правки, на, зокрема, і на комітеті. Ну і згадати хочеться ще один законопроект, він антимонопольний. Пам'ятаємо, що 19 квітня цього року Верховна Рада України своїм рішенням не змогла його ухвалити в цілому, але він не був провалений, був відправлений на друге читання. Розкажіть, в якій стадії він сьогодні перебуває? Так, це законопроект, який стосується, власне, розслідувань порушень у сфері конкуренції, які здійснює антимонопольний комітет. Ми хотіли своїм законопроектом запобігти, з одного боку, різним зловживанням з боку антимонопольного комітету, які можуть бути на практиці, і захистити бізнес. З іншого боку, ми хотіли надати можливості і такі інструменти ефективно розслідувати різні спотворення конкуренції, змови, наприклад, да, те, що у нас називається картелі, коли учасники ринку між собою домовляються, наприклад, зокрема, там, ринок палива. Ви бачите, як зростають ціни на паливо. Там досить часто, на жаль, непоодинокими є випадки порушення конкуренції, де учасники цього ринку, ринок дуже обмежений, між собою домовляються в один день встановити просто більші ціни, і ніякого економічного підґрунтя для цього немає. Це порушення в сфері конкуренції, і антимонопольний комітет їх має розслідувати і доводити справи до кінця, і доводити вину таких суб'єктів, притягувати їх до відповідальності. Саме тому ми подали цей законопроект. Але представники одного з олігархів, народні депутати, які працюють в парламенті, я називаю їх власністю цих олігархів, вони тоді почали піднімати таку хвилю про те, що їх цей проект не потрібно підтримувати, адже у них є свої монополії. Звісно, їм не цікаво для того, щоб антимонопольний комітет якось мав змогу боротися з їхніми монополіями, з їхніми зловживаннями. І тоді вони якраз заблокували його прийняття. Проект було направлено на повторне друге читання. Ми зараз зібрали всі поправки, які були подані, зібрали робочу групу, яка напрацювала, власне, концепцію і тих поправок, які ми будемо пропонувати комітету для прийняття. І я дуже буду просити наш комітет з економічної політики найближчим часом повернутися до розгляду цього проекту для того, щоб довести його до кінця. Тоді я його доповідала, будучи на 38-му тижні своєї вагітності, і навіть це мені тоді, знаєте, не завадило прийти в парламент і за нього боротися. А зараз я думаю, що вже 100% ми не будемо просто покладати своїх рук і будемо цей проект доводити до кінця і його приймати, адже його підтримують і бізнес-установи, і такі прозорі бізнеси, і його підтримують і Асоціація юристів України, які, власне, були долучені до розробки цього проекту, і вони розуміють, як важливо зберегти конкуренцію в Україні, і як важливо боротися з різними зловживаннями монополістів і тих, хто встановлює ринкову владу. Тому я думаю, що ми доведемо це до кінця, доборемося, незважаючи на те, що оця власність олігархів буде, думаю, в парламенті знову піднімати хвилю, але думаю, що цього разу нам все вдасться. Бажаємо вам цьому успіху. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Вікторія Пташник, народний депутат України, член комітету з питань економічної політики, була гостею нашого ефіру. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.